Тепер селфі можна розраховуватися в деяких кав'ярнях, але лише тими, котрі набирають не менше як 50 лайків. Приходиш, замовляєш ланч або коктейль, фотографуєшся і чекаєш. Але як мати гарантію, що селфі матиме лайки? Просто зараз Аня Горбань вивідає кілька простих поз і таємних засобів, аби знімок не оминули увагою в соцмережах. Це ж не відро, це ад. Вона говорить: «Здравствуйте, я самая толстая девочка в вашей френдлине». Ну сними это. Ты же похожа на человека. Тебе кажется, что это ок. Причиною таких коментарів фешн-експертів стали фотографії трьох гарненьких дівчат, які впевнені, що вміють позувати перед об'єктивом. Проте чомусь їхні фото не дуже популярні в інтернеті. Одна з них – я. Дівчата, привіт! Привіт! Я Аня. Я Юля. Марина. Дуже приємно. Що, там хизуєтеся своїми фотками? Я сподіваюся, що фешн-експерти допоможуть розібратися. В чому ж справа? Для цього я влаштую фотовиставку зі своїх старих фото і світлин дівчат. Значить, у цієї дівчинки практично все плохо. Хто учив її фотографувати сині ноги? Чоловік. Наложи хоч якийсь фільтр. Вона говорить: «Здравствуйте, я самая толстая девочка в вашей френд-ленте». Нельзя такое фотографировать. Нельзя такое выставлять. Это, я считаю, фотография худшая в этой выборке. Девочка себе здесь катастрофически исказила фигуру, укоротила ноги. Собственно говоря, как и здесь. Кажется, что у нее абсолютно непривлекательные пропорции. Ноги короткие, очень увеличенная верхняя часть. Это за счет того, что она наклонилась вперед, увела корпус назад. Подала себя в самом невыгодном ракурсе. Она везде какая-то страдающая. Она могла бы рекламировать какие-то яды для самоубийства. Мне кажется, это было бы очень, очень эффективно. Дійшли до фото, де я не розумію, ну що роблю не так, бо виходжу не схожа на себе. Мені ви здесь нравитесь, да. Фотографія виглядить несколько чуть-чуть неестественно за счет не конкретной эмоции на лице, это селфи ради селфи. Большинство инстаграм-королев даже не обрабатывают свои фотографии самостоятельно. Отсылают фотографам, фотографы все доделывают. И они в фотошопе все чистят, удлиняют ноги, укорачивают носики, дорисовывают мейкап и вообще делают из фотографий вообще другой мир и другого человека. Ты никогда инстаграм-королеву не узнаешь в жизни. Он воно як? Ну то вже інша справа. Але ж вийшло, що позувати для фото ні я, ні дівчата не вміємо. Тож будемо навчатися. Почнемо з Юлі, яку 2 години навчатиме фотомистецтву зірка інстаграму Настя. Подумай про щось хороше і неси якийсь позитивний настрій у цій фотографії. Настя прославилася під псевдонімом Анна Маркович. На її сторінці близько 70 тисяч фоловерів. За версією одного інтернет-видання, вона входить у топ-10 блогерів України, на яких варто підписатися. Мені, в принципі, дуже подобається. Ну, твоя зовнішність треба ставати так, щоб світло падало на тебе. От я, наприклад, бачу в тебе фотографію, і світло, воно позаду тебе, і десь якісь мінуси, вони підкреслюються. Щирість та емоційність рятують майже будь-яку світлину. Головне... Щоб не було в центрі кадру ноги там, чи ще щось. І тоді, якщо ти так от фотографуєш, у тебе... Получається, верхня частина людини збільшується до небес. Ти така виходиш велика, нерозмірна, якась зовсім некрасива. А робити селфі – це майже наука. Тримай її отак, так, щоб твоя рука не потрапляла в кадр. Так, ніби тебе хтось фотографує. Намагайся фотографувати не знизу, а згори, тому що знизу буде виглядати купа там якихось непотрібних складочок, підборіддя, я не знаю. Так, виставляй якусь одну сторону. Є навіть такий термін – робоча сторона моделі. З якої сторони вона найкраще виглядає. А мене навчатиме професійний фотограф Олена. Її роботи дуже популярні серед мегаблогерів за кордоном. Наше заняття триватиме також 2 години. Я вам покажу хітяра. Оце я приїхала на Євробачення. Я не можу це викласти, тому що стою я ж знаю, що я гарно виглядаю, але фотографія дуже невдала. Ну, хоча б естественность, це вже хорошо. Смотрите, головне – бути максимально розслабленою в кадрі. Тобто, будь-яка зажатість, вона одразу читається, тому, от як ви показували мені на своїх селфі, це вже добре, що ви там везде улыбаєтесь, везде відкрите, нет ніякої там схованості, тому це буде грати нам на руку. Ага, ну я сіла, бачите, як у паспортному столі. Ну так, да, треба так одразу видихнути. Да, если вы отодвигаетесь назад, так, сразу плечи, получается, прижимаются к туловищу, и рука кажется больше. Руку можно просто поставить вперед на ногу, чуть-чуть ее отодвинув, но при этом не прижимая. Вот, она сразу кажется и худенькой, и это выглядит естественно, потому что как будто вот мы просто пришли, сели и все. То есть никто не позирует. А ще краще розвертатися до об'єктива не всім тілом і обличчям, а на 3/4. Не намагатися витиснути емоцію, а навпаки, розслабити лице. Вот даже фотография, где вы, грубо говоря,
смотря ржете, вот улыбка такая супер широкая, она все равно круто смотрит, она, я обожаю такие фотографии. И я думаю, что такие фотографии наберут куда больше лайков, чем селфи с надутыми губками. Просто вот на выдохе фотографировать. И все, и тогда все мышцы лица у нас расслабились, губы не сжаты, чуть ниже подбородок. Девушка смотрит из-за плеча, смотрится виграшно для всіх фігур. Я зараз сиджу, мені взагалі не природні. Ну, ось так. Ну, на фотографії, так, кажеться, як будто природні. Будто ви не зажати, так. Найбільш вільно має почуватися Марина, адже вона буде вчитися самостійно за допомогою відеороликів з інтернету. Тому часу має більше увесь день. Ніхто не мішає, можна отлично пофотографіруватися. Знизу вверх не фотографируємо. Либо лицо уставшее все время, ну, либо вы как-то совсем так, тело выглядит, да, как-то непропорционально, некрасиво на фотографиях, ну и так далее. Просто понять, что именно. Нужно работать над собой, придумать асимметричные позы. Виявляється, майже всі при фотографуванні роблять однакові помилки. Не почувайтесь моделлю, намагайтесь більше рухатись. Просто будьте собою. І не треба фоткатись тільки заради лайків. Намагайся якось в русі бути. Можливо, ти поправляєш волосся. Угу. Так, молодець. І рухайся. Це правильно ти робиш. Треба просто плавно і граціозно переступати з однієї ніжки на іншу. Не стояти, як сов. Задіяти руки, але кисті мають бути розслаблені. Не менш важливі – фон і антураж. Це дуже красиво, рожеве. Давай, вставай, я тебе спробую. Зараз потренуємось. Взагалі такі речі в гардеробі, там, як капелюх, там, я не знаю, якщо йдеш кудись, там, хочеш пофотографуватися, бери з собою квіти, бери з собою там, я не знаю, якийсь крафтовий пакет. Все красиве, що може бути в кадрі, щоб ти не була одна. Кожна світлина має розповідати свою історію. І з кожним предметом у кадрі треба взаємодіяти. Руку трошки назад відведи. Отак все. Стій. І можеш посміхнутися, але так щиро-щиро, ненаграно. Зроби так, ніби він в тебе злітає. Тільки лінивий не сміявся із качини губок. Проте цей мейнстрім досі залишається популярним серед багатьох дівчат. Юля і собі хотіла спробувати. А що стосовно губ, як уточки? Це взагалі вже поганий тон, просто цього не повинно бути. Це не несе ніякої краси, це просто викривлення реальності. Але Настя забула про ще один суперпопулярний прийомчик. Є така зараз мода, знаєте, ось ці дівчата, котрі хочуть отак до туалету, і ось так вони стають. Що це за мода, що це за фото? Ну, це от така привичка у дівчаток. Во-первых, сразу не дуже красива нога смотрится, коленка зжимається, ноги укорочено виглядять. Щоб ефектно і краще виглядати в кадрі, ножку потрібно завжди ставити в сторону фотоапарата или камеры. Так, просто ось так выставляю, да? Да, чуть-чуть. Если мы фотографируем немножко снизу, нога сразу визуально удлиняется, сверху, понятное дело, укорачивается. То есть роста нам прибавит, это ножка. А якщо ви хочете приховати або вигідніше представити пишні стегна, виставте одне трішки уперед і прогніться у талії. Если мы делаем фотографию со спинки, поворачиваемся, тоже становимся на носочки, у нас сразу мышцы напрягаются, подтягиваются, и уже попа кажется круглее, аппетитнее, то есть тоже такой маленький лайфхак. А як приховати недоліки шкіри? Лучше всего фотографироваться либо с утра, либо вечером. Вот когда свет мягкий, плавный, хорошо ложится, он наоборот делает кожу идеальной. Погане світло – ворог усіх інстаграмерів, але таскати з собою ліхтарі не варто. Є невеликі кільця насадки на телефон, які підсвітять вас як слід, навіть у темряві. Розетка – тут є все і навіть більше. А живіт можна прибрати? Хоча б на фото. Як же на фото досягти ефекту ідеального живота? Дивіться вже за кілька хвилин. 20 неймовірних красунь. Але й 20 красенів. На розслабончики. Чи зможуть чоловіки-моделі конкурувати з дівчатами? Починають ссоритися, гризтися, чуть ли до драк не доходять. І хто має шанси стати зіркою подіумів? Якраз задом вірять, це не професія, а ми розкажемо, хто є професія моделі. Це топ-модель по-українськи. Аня Горбань із дівчатами і далі освоюють селфі-мистецтво. І вже знають, щоб отримати гарну світлину, треба фотографуватися з розслабленим лицем, телефон тримати вище від очей. Але це дрібниці, порівняно з досвідом професійного фотографа та зірки Інстаграму. То як же на світлині приховати живіт?
І хто з дівчат матиме більше лайків. А живіт можна прибрати? Хоча б на фото. Якщо тільки ти піднімаєш руки, лежа або стоя, одразу животик у нас вбирається. Тобто фотографія з піднятими руками, як-то їх за голову, або лечь, просто закинути ручки за спину, витягнути, одразу животик кажеться плоским. Да, або одну, і вже підтягується живіт. Да. Да. Бідро подаємо в сторону немножко. Одну ножку вперед? Так, да, чуть-чуть вперед. Ногу вперед, так, на носочки, так, так. Да. Ой, я така підтягнута, я наче на фітнесі зараз, я себе так відчуваю. А Марина, стомлена навчанням, вже переймається. Чи вдасться їй скласти іспит? Вже просто прийняти, що от ця боязнь камери, вона нормальна. Я теж боюсь фотографуватися. Чим більше будете робити, тим, звісно, краще буде результат. Вторая очень важная причина – это недовольство собой. Прическа, макияж, именно в тот день неудачный и в последующий. Курс молодого бійця за лайки під фоточками ми пройшли. Тепер вирушаємо до студії візажу, адже це ще одна дуже важлива складова крутих фото. Всі в бойовому розмалюванні вирушаємо не абикуди, а на пляж – складати іспит. І ми заходилися випробовувати все, чого вчилися довгі 2 години. А Марина навіть увесь день. Тепер черга перехожих оцінювати наші таланти. Дізнаємось, чи навчилися принаймні чогось. Для цього залишили і старі світлини, і нові надрукували. Для того, щоб голосування було більш чесним, перехожі не мають бачити мене. І мій колега Рікі допоможе мені. Ми розберемо їх по цеглинках. Оце лайки хай ставлять на фотографії. Люди мають обрати лише одну найвдалішу світлину з усіх. Тому. Стильно? Ну, найстильніше. Ну, тут, справді, отримання задоволення, а позитивні фото, вони більше радують, чим будь-які інші в емоційному плані. Ну, давайте вже дивитися правді в очі, так, а не будь-куди. Ну, ми ж розуміємо, що тут гарні, так, очі. Ну, і всі туди дивляться. Мені дуже подобається оця, вона дуже гарненька тут. І оця, вона тут дуже жива. Щоб ми не клацали нервово зубами, сидячи осторонь, Рікі вирішив нас трохи розважити і запитав у перехожих. Як ви вважаєте, що вона могла б рекламувати? Молоко. Ось ця. Дивіться, якби мені потекло молоко, фотографія була просто вау-ефект. Бритва для бриття ног. Вона така, вийдіть із води, как би, і все з нього стічет в момент засняти, якщо у неї такі воскові ноги. Ну, на деяких фото в неї зуби є. Якщо є зуби, можна рекламувати щось пов'язане з зубами. Я вже не витримую та йду до Рікі. Звичайні люди кажуть, що це, хто це, ні в якому разі не викладайте такі фотки. А оця фотка дуже сподобалася чоловіку. Але ж лайк не поставив ні сюди, ну, ні сюди. Так, але вони повинні були лише найкрутішу фотку обрати. З усіх. Так, отак. А ми пішли до мене. І тут ми вже бачимо, що тут неперевершена світлина, тому вона, мабуть, перемогла. Дякую, Рікі, ти мені дуже допоміг. Дуже круто. Ми з вами набули дуже корисного досвіду, ми почули дуже корисні поради, так, і критика була, звичайно, вона була неприємна. Ми ж мали почути правду. Ну що, а тепер на кінець селфі, як нас навчали. Красотки!